Всього 275 гривень, 5 перовських. Перовський – це така ароматна квіточка, в якої пахне і листечко, і квіточки. Квіточки такі лавандовим кольором вона цвіте. Зацвіте вона в цей рік, тобто вже оця касетна розсада, вона виросте при правильній агротехніці. Не забувайте, якщо ви хоча б там інколи будете поливати її там в такому плані, там обсипаєте бур'яну, то вона зацвіте і буде вас радувати красотою. Дивіться, яка аромат, вообще його не можна передати, його дуже ароматна квіточка і дуже гарно. І розростається величезними кущами, тому садіть її, поки вона прийметься, можете посадити густеньку, щоб там не затоптати. Ну, всяке ж буває, знаєте. А потім уже на другий рік можете її просто розсадити. І все. Ну, або як варіант там по оптикові чимось, вона ж, як розсада маленька. Тому також є гейхера по 85, хто бажає, пишіть. Айстра по 11 гривень, капуста по 20 гривень, декоративна трьох сортов, висока, біла, фіолетова і низькоросла суміш. А також сантоліна 55 гривень, пишіть.